5:10. Ми стартуємо нову велоподорож до інтересного місця. Млин в селі Диніці відновлюють. Ми вже відновили до цих пір. Бачив новість пару місяців тому, що відновлюють млин. Сумочка моя традиційна, там вода літрова вже, аптечка, квіточки, гладіолуси, в темноті такий темний. Стартуємо. Сьогодні тепло, 20 градусів тепла. Маршрут протяжністю 65 кілометрів, дві сторони. Моя жилетка. Я став вдіваю жилетку, любі капці, які є, шорти любі. Все по феншую у мене. Ми вже на переїзді. Нас тут гору як повертати. Зараз повертаю направо, на кольцо Чернівці. Будемо повертати потім на Бояни. Там світло, а там темно, дощ іде. Йо. Ми біля церкви вже направо повернули. Як до Содгори, але направо, на кольцо. Церква. Там строїться Параскеви. Нова буде. Ми на Пасху ходили сюди. Тут стара церква дерев'яна така. На Кольцове. Газує щось. Так, зробили підсвітку таку. Це все, на все, що здатна влада. Просто лампочки поставити було. Там пожар маленький. Ми думали, що це вівкою ці пожарні. Їдемо далі. Біля кольця. О, оце дорога. Отака би була. То можна подорожувати. Під місто їжджаємо. На об'їзді в Чернівцях. О! Я коли сюди на Айсті був малий їхав. 10-15 років. Ні, 10 десь. Від дому десь 7 кілометрів. Перший дощик у подорожі нашій. Ми вже промотали десь 300 кілометрів наших подорожів. Є плейлист на каналі, який купив велосипед місяць тому і вже 300 кілометрів намотали. Дорога почалася дуже погано. Стали під вишнею, бо дощик почався. Сережа їсть, бутерброд. Я водичку попив вже. Їдемо зараз далі. Горіх. Ми вже у Бояни доїхали. Церква Успіння Пресвятої Богородиці у Боянах. Бояни славляться цим. Різні брами, керниці попри дома. Який готель строять. Там за деревами він видно. Одна бочка буде один номер. Да. Тут буде вежа, буде цей ресепшн тут. Такі лавочки теж роблять тут. У нас вдома така є, але ми робили на заказ. Там коло нас робили. Чувак. Припруття вже. Їдемо, рівненька дорога. Обганяють по 2-3 чоловіка. То що мені по обочині їхати? Їду так з краєчку дорогу. Придурки. І кажучи, розбивається. Це слава Богу, що розбивається. Такі дурні, що ну. Ти бачиш, велосипедісти їдуть. Обженеш потім. Такий гор підкорів. Добре, хоч дорога добра. Давай навертай, навертай. Як тобі, Гарбі? Зупинилися на дорозі. Кавку купили собі. О, фургони льотають. Підйом 8%. О. 8 година. Ми в селі Динівці. Доїжджаємо до об'єкта нашої подорожі. Зараз подивимося, що то буде. Чи сподобається нам чи ні. 35 кілометрів сюди майже.
І пес. Давай, давай. А, маленький. Знову дощ почався. Це передавали без дощу. 27 градусів. Нормально, маленький дощик. Нічого, адаптація. Потім, коли будемо їхати, дощі будуть. Плащ є такий, але він товстий, великий. Діду Ганчик поїхав, повіз собі. Вон наша дочка. Виглядала на фотки набагато краще. Але що є, то є. Цей млин був ще до 90-х років. Його зараз ремонтують. Може покраси буде суперово виглядати. Дядьки тим ремонтують його всередині повним обходом. Складають, дошки забивають. Буде класно. Всередині буде музей, може. Казали. Якщо інтересно придумають, буду рекомендувати це місце. Як до Хотина їхати по лівій стороні за Динівцями зразу. Коло заправки. Так гарно облаштовують фотозону буде тут. Там старі дошки. Ну так виглядав. Такий чорний, класний був. А це нові поміняли. Ми не приїхали невчасно. Ну, будемо їхати на Хотин. Чекайте нового відео, підписуйтеся. Ми рулимо далі. Хоч радий, що дорога добра. І не жарко. Йдемо каву купляти. Без маски не входить. Велосипед Сережин. Пішов собі, він собі каву бере, я собі водичку кусаю. Сережа бабка прищепилась. Опа! Сережа мені купив. Швепс Мохіто. Собі каву купив. Така керниця з таким журавлем називають. Опускаєш там дошку і вона опускається в керницю. Водичка є, чиста, можна собі взяти попити. Проїхали ще трохи, зайшли, заїхали купити пиріжки такі з картоплею по 9 гривень. У мене щось колесо таке їде, стукає щось трохи легенько, як горбік маленький. Що стається кожен раз? Дощ вперіщив. Ми набрали швидкість і на заправку сховалися від дощу. Ще трохи лишилося заправки кілометр. Намокли проти дощу їхати всі. Весь дощ. Мокрі шорти. Добре. Не штани, головне. Якби був в штанах, було тонна води. Потужна синіва. Сонечко і потужна синіва йде на нас. Ми це не очікували. Я приїхав з подорожі. Такий цей, сир тато купив мав у місті, такий і такий. Вчора баті купив кровасанчики і такі штучки з картоплею, слоєним тістом. Я вчора купив цей швепс з імбірем смак і лимонну водичку. Бумбер, швепс з бумбером і лимонну водичку. Пробував кровасани, якісь ранішні, чи коли, чи вчорашні. Дебіли є дебіли. Як тато купляє кожен раз у них і то, якісь кровасани великі, то, якісь тортик деколи. І дебіли робити цього, вчорашні давати. Самі би жерли цього би.